Атла з Україною в серці. Усім привіт, мене звати Таня. Я сьогодні вам прочитаю погоду на 20 травня у місті Тернопіль. Отже, у Тернополі 20 травня очікується ясна погода, у другій половині дня небо затягнеться хмарами, щоб ввечері знову очиститися. Температура повітря в день буде коливатися від 19 до 25 градусів, а вночі 15-20 градусів тепла. На Тернопільщині 20 травня чисте небо у другій половині дня зникне за хмарами, але ввечері погода знову проясниться. Температура повітря в день від 17 до 24 градусів, а вночі 13-19 градусів тепла. Передаю привіт Західноукраїнському національному університету юридичному факультету. Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.